Син Шотландії, підданий Великобританії, національний герой Америки, шевальє Франції, контр-адмірал Росії, почесний запорізький козак. Все це про одну людину. Джон Поль Джонс, герой художнього документального фільму «Незбагненна доля капітана Поля». Авторка стрічки Галина Солдатенко близько 20 років досліджувала життєвий шлях мореплавця. Дві книжки, що вона написала про нього, стали базою для екранізації його історії. Своє місце в ній має і Україна. Це дуже актуально, тому що в рамках україно-американської дружби, ця тема зараз дуже популярна, тут якраз Джон Поль Джонс, він був першим представником цієї дружби і людиною, яка занесла принципи американської демократії до терену України ще 200 з чимось років тому. Стати по той бік камери запросили оператора 9-го каналу. Тарас Іванов погодився одразу. Це був цікавий досвід, пояснює фільмограф, як і сама історія глобального спілкування народів завдяки людям, а не гаджетам, як зараз. Тогда люди, в принципе, не имея ни телефонов, никакого интернета, они, в принципе, тоже между собой были связаны. Тот же Джон Пол Джонс, он, в принципе, с той же Америки через нашу Украину прибывал в Санкт-Петербург. И у него по всему этому пути так же самое были друзья, те же самые запорожские казаки, с которыми он тоже, в принципе, очень совершил подвигов. В принципе, для нашей же тоже земли, для нашего города. Фільм триває 43 хвилини. На його виробництво пішло 3 місяці. Знімали влітку в містах України – Дніпрі, Кам'янському, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі. Коли вже не знімали дуже багато відео, і ми не їли, не спали, ми монтували. І дякуючи моїй мамі, яка нас годувала варениками, то ми б не вижили. У поле зору фільмографів потрапила навіть Америка. В пошуках інформації авторка стрічки відвідала бібліотеку Конгресу та військово-морську академію. Саме там, в Анаполісі, пані Галина бачила мармуровий саркофаг Поля, а в музейних архівах – реліквію, яка йому належала. Це шпага, яку подарував Людовик XII моєму герою. Вона в них навіть не виставляється для показу, наскільки вона цінна. Носити сукні та коштовності 18 століття, крокувати залами старовинних будівель, взагалі поринути в естетику того часу було чимось неймовірним, розповідає акторка Тамара Козак. Вона зіграла Дороті Дендріч, кохану жінку капітана Поля. Їм не судилося бути разом. Це дівчина, яка дуже любила капітана Джона Поля, але батьки їм не дозволили одружитися, тому що вони підшукали іншу пару. І тому це кохання було нещасливе, але він проніс його через все своє життя. І в фільмі він її постійно згадує. Для пані Тамари цей фільм важливий, бо відкриває багато таємниць про капітана Поля і взагалі історію України. А ще у ньому взяв участь її син Микита, зіграв юного Джона. Головну роль виконав Олексій Колесник. Попри таку серйозну підготовку, зйомки проходили весело, каже акторка. Не обійшлося без пригод і курйозів. Заслужений артист України Олексій Колесник, він сам з Києва. А костюм йому шили в Дніпрі, не було змоги, щоб він приїхав, його поміряв. І коли він приїхав під час зйомки, і костюм виявився малий. Ми бігали по всьому Запоріжжю, шукали йому штани. Історичні пошуки на цій картині не скінчилися. Чи є перший почесний дніпрянин Олександр Поль прямим нащадком капітана Поля – це тільки одне з питань, які пані Галина досліджуватиме далі. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.